Днями українська диригентка Оксана Линів з'явилася на музичному фестивалі у Німеччині у футболці з написом «Вагнер Сила». Очевидно, що йдеться про композитора Ріхарда Вагнера, якому і присвячено музичний фестиваль. І все б нічого, якби не контекст, у якому ми нині з вами живемо. Адже сьогодні Вагнер передусім асоціюється із російськими найманцями. Тож реакція мережі не забарилася, і під дописом Линів здебільшого закидає те, що вона проігнорувала контекст. Не залишив без уваги скандали з Линів і український письменник та засновник ютуб-каналу «Твоя підпільна гуманітарка» Остап Українець. Це Оксана Линів, всесвітньо відома українська диригентка, що представляє Україну в світі у футболці «Вагнер Пауер». Ви скажете, Вагнер просто писав музику, її одяг, її справи. Тут, очевидно, не про ПВК. Але саме ігнорування контекстів я вважаю певним знаком людожерства. Висловилася і українська поетеса Тетяна Власова. Линів цілком могла не одягати цю футболку, аргументовано пояснивши організаторам причину. Обурилася вчинком Линів і українська правозахисниця Наталя Панченко. Це ж настільки треба бути відірваною від українських реалій людиною, щоб поїхати у світ представляти Україну у футболці з таким написом. Втім, трохи згодом дописи з гнівними рефлексіями на адресу Линів зі сторінки Панченко зник. Також варто зазначити, що чимало користувачів мережі стали на захист Линів і закликали не шукати зраду там, де її немає. Сама ж Линів після хвилі хейту у фото у футболці із написом «Вагнер Сила» зі своєї сторінки видалила. Натомість там з'явився коментар онуки Ріхарда Вагнера Катеріни щодо того, що російські найманці Євгена Пригожина використали ім'я її діда. Окупація роботи Вагнера націонал-соціалістами була огидною, і коли російська наймана армія, звірства якої неможливо перевершити, вимазує ім'я Вагнера на своїх кривавих прапорах, то не тільки в мене перехоплює подих, процитувала Линів онуку Вагнера Катеріну. Але варто зазначити, що це не перша скандальна історія із Линів. У квітні минулого року диригентка намагалась організувати постановку опери «Іоланта» російського композитора Петра Чайковського. Тоді українські оперні співаки відмовилися від участі в «Іоланті». Линів вже заявила, що заклики зробити Чайковського, який був би першим, хто виступив би на захист України і відповідальним за дії президента Росії, її не переконують. Щоправда, згодом вона теж відмовилася від виступу, нібито через стан здоров'я. А от ви як вважаєте, чи варто було Оксані Линів представляти Україну у футболці з написом «Вагнер Сила»? Напишіть свою думку у коментарях і підпишіться на наш канал.